Радіо на дотик. На дотик. Я представляю Софіївську територіальну громаду Бердянського району Запорізької області. Інша її назва Коларівська в деяких документах і так зустрічається. Uh -huh. Ну це є певна правова колізія, внаслідок чого є такі розбіжності. Софіївкою наша Софіївка стала не так давно. Uh -huh. Це у жовтні 2021 року. І в Бердянському районі на даний момент дійсно є дві Софіївки. Uh -huh. Одна це Софіївка uh -huh. Андріївської громади, uh -huh. Uh -huh. а інша це наша Софіївка Коларівської або Софіївської громади. В минулому вона називалася Болгарка, це ага. з 2016 по 2021 рік. А до 2016 року вона називалася Коларівка. Угу. Софіївська територіальна громада включає в себе 11 населених пунктів, це 9 сіл та два селища. Да, немаленька. Ага. Так, ну за кількістю населених пунктів, доволі немаленька, і за площею 423 квадратних кілометри. Тобто, вибачте, доволі значно більше, ніж сектор Газа. Оточно про, да, про який зараз весь світ знає. Так. так, про який весь світ говорить. І відстань, наприклад, між найвіддаленішими селами майже 30 кілометрів, тобто громада доволі. Ну, велика да. так, велика і... кількість маленьких сіл, які розташовані на достатньо великій відстані одна від одної. Од... Ну і розпорошена через це Так, чи... розпорошена, uh -huh. і вони села і селища у нас розташовані фактично по колу. А як коли вже зібралися ви в одну громаду? Від якого періоду? І ви стали селищним головою? Так, раніше uh -huh. це був Приморський район. Uh -huh. Приморський район в... це до 2020 року. У двадцятому році відбулася адміністративна територіальна реформа, внаслідок якої Приморський район був поділений на дві громади: це uh -huh. південне місто Приморська, прилеглі села. І північна це наша Софіївська громада. Ага, ви на півночі а, від Приморська. Так, ходить. на північ від Приморська. До того це були територія. Територія нашої громади. Це було шість різних сільських рад. У uh -huh. деяких сільських радах був один населений пункт, як це Юрівська або Коларівська. У деяких три населених пункти: як це була Зеленівська або Єлизаветівська, uh -huh. тобто така строката громада. Крім того, громада ще й була багатонаціональною, ага. тому що, наприклад, село Софіївка, в минулому каларівка, болгарка, село Зеленівка, Гюнівка, Радолівка це села з переважним болгарським населенням. Ага. Нельгівка, Єлисеївка це українські села, також Єлизаветівка, Юрівка там змішане населення. Тобто громада доволі строката, одна з наймолодших в Україні, вона утворилася лише 19 листопада, остаточно сформувалася 19 листопада 2020 року. Ну і має свою, скажімо так, уже трагічну історію, тому що, коли відбулися перші вибори, було обрано голову, депутатський корпус, я став заступником. То через два місяці після утворення громади сільський голова загинув трагічно в автокатастрофі. Потім був період, коли виконували обов'язки голови секретар сільської ради, угу. і далі, вже 31 жовтня, 2021 року, вибори сільського голови виграв я і за кілька місяців до повномасштабного вторгнення приступив до виконання своїх обов'язків. А далі почалося вже повномасштабне вторгнення, тому історія громади така дуже складна, дуже і драматична непроста. і десь навіть трагічна, але так ну і з якого дня була окупована, з якого дня повномасштабного вторгнення російські війська на територію громади увійшли вже на третій день, 26 третій. лютого. Ви пам'ятаєте 24 лютого, і як тоді які перші думки і які перші дії? О восьмій годині я зразу скликав нараду з працівниками. Uh -huh. Нарада була очна, були розгублені, але ми відпрацьовували першочергові дії. Далі вже з нами зв'язалася область, була обласна нарада. Потім я зібрав підприємців, тому що я розумів, що перша проблема буде це для нас ліки і паливо. Uh -huh. А Так як громада маленька, села маленькі, то ліки купувалися переважно у місті. У нас не було своїх аптек. Uh -huh. І я розумів, що піде ажіотаж і зразу зникнуть ліки, а потім зникне паливо. Хоч було і дві автозаправки, але це було логічно. І ми в першу чергу робили запас, роз, ну, розглядали питання запасу для станції швидкої допомоги. Uh -huh. Для можливої евакуації людей шкільними автобусами, які теж були на напоготові, uh -huh. для перевезення гуманітарної допомоги за необхідності. Тобто ми готувалися до такого сценарію. А російські війська фактично громаду вже були оточили, uh -huh. паливо зникло практично миттєво з заправок, і ми намагалися забезпечити роботу критичної інфраструктури. Я вдячний підприємцям, які вперше... Дні війни дійсно підтримували громаду, і а, було єднання. Хоча хочу сказати відверто, угу. уже на тій першій нараді а, від кількох підприємців я побачив в очах і навіть з їхніх слів, що дехто з них готовий співпрацювати готовий співпрацювати, і дехто з них зараз і пішов на співпрацю. Саме ті люди, про яких я тоді я тоді так сижу і думаю, блін, не, не але вже. ж ага. ці троє. Я їм говорю, але я бачу, що вони uh -huh. чекають не Україну, і так воно і сталося. Ну це вже буде питання до наших правоохоронних. правоохоронні органи. Я думаю, дадуть належну оцінку їхньої діяльності. Але вже тоді це було зрозуміло. Тим не менше, ми продовжували свою діяльність, незважаючи на ці всі ризики. Далі громада на кілька днів занурилася у темряву в буквальному сенсі, тобто було перебито. Лінії електропередач ага. на північ вище через бойові дії. Я намагався рухатися по території громади, тобто яким чином відбувався цей рух на машині з, з одним зі старост, так як мене власного авто немає. Uh -huh. Переїжджав від села до села, зустрічався з людьми, тому що для наших жителів було надзвичайно важливим особиста присутність. Uh -huh. Тобто, от я приїхав навіть у маленьке село, вони мене побачили, що я на місці, mm -hmm. що я не втік для жителів, mm -hmm. це було Важливо. дуже принципово mm -hmm. так. А для того, щоб уникати окупантів, то пересувалися в тому числі польовими дорогами mm -hmm. вночі. Бо ну, вже була окупована. Так, так, вже. Mm -hmm. На початку березня окупанти поставили два блокпости по запорізькій трасі, тому mm -hmm. що наша громада частково знаходиться на так званій Запорізькій трасі, це від Бердянська до Запоріжжя. А чому вони поставили блокпости? Тому що почався рух біженців з Маріуполя. Uh -huh. І єдиний шлях на вільну територію України пролягав через Запоріжжя-Василівку. А єдиний шлях до Васильівки не єдиний, а один з двох uh -huh. шляхів пролягав через, через нашу ваші. громаду. Uh -huh. І з початку березня почали рухатися великі колони машин, побитих машин. Багато людей йшли пішки разом з дітьми. Просто приголомшливому стані ми такого я такого не бачив у своєму житті. Я думаю, як і багато жителів моєї громади, люди. Наші були єдині, тобто жителі відгукувалися, допомагали незалежно від майнового статусу соціального, тощо допомагали, надавали своє житло, годували. Ну да, бо дні ж були ще короткі, сеж березень так, так, так і холодно, холодно було, було і ліки холодно. і навіть віддавали останню одну-дві літри, три літри палива для того, щоб Чи могли доїхати до токмака тощо. І ми зі свого боку теж організували проживання були в двох дитячих садочках, в угу. будинку культури для того, щоб переселенці могли рухатися далі до міста Запоріжжя. А вже наприкінці березня такий інтенсивний рух трохи вже стих. І, скажімо так, ну цей епізод закінчився. Ми намагалися у березні доставити гуманітарну допомогу. Угу. Одним із перших було відправив людину на... Власному авто до міста Запоріжжя за ліками, uh -huh. так як це було найкритичніше, дуже переживали. Людина, коли їхала, фактично потрапила під удар градів, але ну, на щастя, uh -huh. людина Залишився. цілою залишилась, так, і вона доставила ці ліки. На територію громади, а потім ми відправили за гуманітарною допомогою автобус шкільний. Щоб тобто, більше взяти трохи. Так, uh -huh. ми uh -huh. з одного боку автобус сюди вивозив переселенців з Маріуполя, ті, які пішки дійшли до міста Бердянська і не мали uh -huh. чим далі пересуватися. Uh -huh. Наш автобус брав участь в евакуації, а потім. З міста Запоріжжя тут його вже навантажили дитячим харчуванням, памперсами, ліками. Також я вдячний був всім, хто тоді допоміг, тому що це було дуже критично важливо. А потім, по території громади, ми вже розподіляли між різними населеними пунктами. Це була не така велика допомога, але тим не менше, це була суттєва допомога. І, і Люди дуже бачили прита принаймні, бачили, що вона є, і для угу. людей це було психологічно важливо. Потім ми. Планували відправити ще два автобуси, але у квітні вже окупанти коридор закрили і зрозуміли, що ми вже нічого зробити не могли. Лише доставляли деякими приватними автомобілями ліки. ліки так, допомогу наскільки це можливо було. Ви тоді говорили людям, як ви налаштовували виїжджати чи все-таки залишатися? Була оця ж спокуса, що два-три тижні? А Спершу буду говорити, як є. Спершу ми чекали. Ми не розуміли, що відбувається. Ми дуже чекали звільнення української армії, і коли навіть в один в середині березня мені зателефонували і сказали ну, одна з місцевих жителів, яка сказала Станіслав Владимирович, з вами хаті хот... поговорити товариш-командир, я спершу ненароком подумав, що це, це прийшли наші, наші ага. українські війська. Але коли мені Командир. взяли трубку і ага. сказали, що там командуючих войск ДНР, ага. то ага. було зрозуміло, що... Я дарма сподівався uh -huh. на те, що прийшли наші на той момент. А коли наприкінці березня відбулася деокупація півночі України, uh -huh. тобто uh -huh. Київщина, Чернігівщина, Сумщина, uh -huh. і набуло розголосу ті злочини, яких завдали росіяни, то серед населення почалася масова паніка. Навіть до мене додому приїжджали багато жителів громади, вони дуже переживали за своїх дітей. Тобто я пам'ятаю, коли там батько, чоловік з жінкою їм угу. по 40 років вони приїжджають. В мене там донька 16-17 років. Допоможіть мені, будь ласка, вивезти, що мені робити. Я дуже боюсь. От тоді угу. почалася перша потужна хвиля евакуації. евакуації з території громади. Тобто, в першу чергу, батьки рятували своїх дітей, виїжджали жінки з дітьми, чоловіки переважно залишалися. Угу. Але тоді, хоч принаймні, якась можливість була виїхати, така була та так. складно Це з була... перешкодами, але так, можна було так. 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 Це було. Не дуже велика, така, щоб за кількістю хвиль, у нас була найпотужніша друга хвиля ага. переселення, це яка припала на літо вересень 22-го 22 року, так, але це був початок. Та страшна сторінка вашої вашій особистій історії, коли почалася? Коли вас забрали і тримали в полоні? Це було 25 квітня 2022 року. Скажімо так, я передчував, що мій час приходить, тому що до того приходили до моїх колег, uh -huh. мої колеги виїжджали, когось там тримали добу, когось жорстоко били, але в принципі їм дали змогу виїхати. Для себе, як я вже говорив, я зробив висновок. Для людей надзвичайно важливою була моя особиста присутність. присутність. Я uh -huh. об'їжджав громаду, постійно ходили чутки, що я виїхав, але uh -huh. я приїжджав і я показував, що я там знаходжусь. І навіть коли. Були деякі факти, коли орки знімали українські прапори. Я особисто приїжджав, вивішував цей прапор. Хоча вже тоді були деякі, які говорили, що, можливо, я цим провокую uh -huh. окупантів uh -huh. і так далі. Але, ну, на жаль, таке мало місце з їхнього боку. Але тим не менше, для мене це було важливо. І до того ж, я новообраний голова, uh -huh. і я набрав був на виборах майже дві треті голосів. Тому ну, для мене була важлива довіра населення. Хоча угу. я розумів, що рано небезпечне. чи пізно за мною прийдуть угу. і мене знайдуть, а в селі знайти когось, ну це доволі дуже легко. легко, так це не місто. І е, я заздалегідь морально підготувався. Е, буквально мене забрали у понеділок, але в четвер, у мене е, Перед це тим, 21, 4, так, ага. 21 квітня. У ага. мене вже з'явилось таке різке відчуття, що, що вже все. Я поїхав тоді до міста Приморська. Це перший раз ризикнув поїхати до міста. Я купив кнопковий телефон, uh -huh. заховав робочий ноутбук, деякі документи. Тому що от у мене це було дуже сильне перечуття. Uh -huh. Uh -huh. І вже в понеділок, 25 квітня, uh -huh. мені зателефонувала жителька села Софіївки, близько обіду, Станіслав Володимирович, вас шукає нова поліція. Uh -huh. А Софіївка від села, де я знаходився, 26 кілометрів було. Uh -huh. Це село Нельгівка, де я знаходився. І переді мною зразу стала дилема, Думаю, ну з одного боку, я можу спробувати втекти, ти встигнути ще так. Так, в мене є час, там пів години чи скільки, але з іншого боку, куди я втечу, наскільки mm -hmm. довго і де я буду переховуватись. Хоча мені жителі громади, жителі різних сіл неодноразово пропонували сховатися. сховатися. Мені навіть пропонували, приходили до мене додому, пропонували один день в там в одному селі переночувати, ну, так, потім так. в іншому. Але я від цього відмовився, тому що в тому числі, ну, вибачте, я наражатиму людей на небезпеку. У них є діти, у них є рідні. І якщо окупанти прийдуть і знайдуть мене, наприклад, у когось вдома, то я розумію, що цим людям ну, нічого доброго не так. буде. Потім мені через 20 хвилин зателефонували жителі села Зеленівка, сказали, угу. що поїхали в моєму напрямку. Угу. А, ну, далі я вийшов на двір, я розумів, що втікати сенсу немає. І поруч зі мною була мати, також був ще один працівник. І далі під'їхала ця так звана викрадена українська поліцейська машина зі mm -hmm. здертими mm -hmm. э, mm -hmm. знаками, так і з якої вийшли троє. І один був представник терористичної ДНР, двоє також були зрадниками. Ага, а, були так, всі... один був з Приморська, інший з Бердянська, які сказали, що вони уповноважені запропонувати мені посаду мера міста Приморська. Mm -hmm. І коли ви відмовилися, то забрали? Ну, це було напевно близько години. Тривало. А вони вимагали з мене дипломи про освіту і так далі. І коли я їм намагався пояснити, що я не хочу працювати, вони потім почали починали намагатися заохотити, тобто грошима, владою, розправою над ворогами золоті гори. І в цей момент вже до мого будинку підходили жителі села, так як я проживаю в центрі, і всі люди теж не дурні, вони розуміли, що за мною рано чи пізно прийдуть. Вони почали сходитися і машинами з'їжджатися. І ну, до двох десятків людей підійшло. Коли окупанти востаннє сказали, ми пропонуємо або ти погоджуєшся, або приїдеш з нами. Я сказав: Я не, не хочу погоджуватися. Вони сказали, значить, тоді тоді ми винуждені пригласити вас з нами на пару часов. Uh -huh. uh, і перепалка досягла апогею, жінки оточили їхню машину поліцейську, uh -huh. сказали, що ми не випустимо. Uh -huh. а Чоловіки сказали, ми просто перекриємо виїзд від двору. І uh -huh. тоді Денеерівець почав репетувати, що якщо ти з нами не поїдеш, в село вийдуть руські війська, і все Постріляє. село пострадає. Uh -huh. так, я тоді попросив людей відійти і сів до тієї машини. Ну і дві години перетворилися. На 34 доби. 34 доби так. Спершу мене відвезли до міста Приморська, де протягом 7 чи 8 годин намагалися схилити, а потім мене просто вивезли до міста Бердянська, до карцеру, угу. колонії 7, номер 77 там де окупанти тримали, і досі тримають осіб, яких вони вважають особливо небезпечними. Для мене, чесно кажучи, досі є ну певною загадкою, чому я туди потрапив, тому що я єдиний голова, який пройшов через. Цю карцерта да. через цей карцер. І, але ми накинули до того карцеру, і там я провів пробув до 28 травня. Яке було була можливість спілкуватися? Телефон, кнопковий забрали. Як це все? Документи в мене зразу забрали. Мені взагалі сказали: посиді здесь, подумай до завтра. Угу. Але ні завтра, ні наступного дня, ну ні потім до мене ніхто не прийшов. А 28 квітня в карцері пролунав дзвінок. Такий, як в школі, знаєте, uh -huh. і е, полонені, які перебували в карцері, вони дуже захвилювалися. Uh -huh. Я б сказав, навіть це почало проявлятися фізіологічно. Я запитав, uh -huh. що трапилось. Вони сказали, приїхали фейси. Зараз будуть катувати. Фейси uh -huh. це ФСБ російські спецслужби е, сусідньої камери, яку ми називали безіменною, вивели чоловіка. Як потім я з'ясував, це був дідусь з Приморська, якого uh -huh. я добре знав. 7, йому було 72 роки, і потім півтори години це були звуки катувань. Було зрозуміло, що людина втрачає свідомість, і це ну, все, над нею знущалися. І ви все це чули, так? Ну, всі, це хто там це менше, дуже ну, добре да, було да, чути. Потім робити, його так. по звуку принесли. Людина, очевидно, не могла ні і ходити, йти. нічого. А далі до мене. В мою камеру зайшов військовий і сказав: Мер, ти слідуючий. І тоді мене повели до е, Катівня, там, де перед тим був той дідусь, е, е, зрозуміло, що вона була залита кров'ю, водою, запах і так далі. Там було двоє в масках, двоє без масок, інструментарій весь, і вони сказали: Ну що ти надумав? У тебе є вибір. Або це теж ДНРівець, але інший був. Угу. Е, він сказав. Ти надумав, і в тебе є вибір: або ти погоджуєшся, або ми тобі ламаємо обидві ноги. Я йому сказав: Я не хочу взагалі працювати. Відпустіть мене, я буду сидіти вдома, я нічого робити не буду, просто буду сидіти вдома uh -huh. і все. Він сказав, ні, так не підійде. Е, мож, про можливість виїхати, вони мені заборонили були ще в день, коли, забрали. коли забрали. Тобто вони спершу сказали, може тебе викинемо, та ти поїдеш. Я кажу, ну добре, вони посміялись, типу, ми пошутіли. Угу. Е, і тоді е, встав один там товстий без маски, без нижніх зубів. Підійшов до поличок, взяв кувалду і каже: Ну та ще й сюди. Двоє в масках мене підхопили і. Цей Денеєрівець запитав, останній раз спрашив, mm -hmm. соглашаєшся чи ламаємо ноги. Ну, я вже нічого говорити не міг, я mm -hmm. просто махав ні. Mm -hmm. ну, на щастя, це був блеф. Вони з досадою кинули кувалду, потім сіли назад, знову продовжили свою роботу. І ще їх страшенно дратувало. Я думаю, мене врятувало кілька факторів. Фактор mm -hmm. перший це те, що люди намагалися все ж таки мене відбити, коли вони до мене mm -hmm. прийшли. Тобто mm -hmm. вони побачили, що. Ну, принаймні, люди, люди не за... байдужі да, до да, моєї да, долі. Да. А друге, коли мене забрали, це я вже потім дізнався. Мама написала: була допис. Ну, я її до цього готував заздалегідь, uh -huh, uh -huh. і тільки її допис про моє викрадення набрав був 100 тисяч репостів у Фейсбуці. Це при тому, що населення громади фактично було 4700. І плюс були дописи друзів інших людей, навіть яких я знав, тобто, яких не знав. Поширилася ця інформація. Так, інформація дуже поширилася. І Тоді вони мені в Катівні говорили: от уже візде пішут убили, угу. вивезлі в Крим, вивезлі в ДНР, і так далі. Тобто. Було Чи видно так ага. так їх видно було, що це надзвичайно дратувало, ага. і але три... вони розуміли, що це розголос, великий. Так, ага. великий розголос, і ну тому що навіть ну як потім я дізнався про те, що і міжнародний розголос був певний. Я я про це все не знав, і е, наступне це те, поки я знаходився в карцері, вони почали облави по селах. Uh -huh. І мені розповідали, що зокрема в моєму селі, якому облави проводили кадирівці? Uh -huh. е ну в них же ж був принцип е перший, який намагатися спробувати показати себе хорошим. Да, да, тобто, да. от вони заходять. Драстуйте, бабушка, Як ви себе чувствуєте? Ніхто лі вас не обіжає, Нету ли у вас проблеми? Так ми далі. такі західники прийшли так, да, захисники і тому подібне. А бабушка їм кадироси, говорить, ну, наче да. все нормально, але в нас є проблема. Забрали голову. А какого голову? І їм це почали. Ну, ага. як мені говорили потім, що через, вибачте, через хату їм це говорили. Uh -huh. І як проблема uh -huh. так, як проблема. І знаю, що деякі люди, в мене родичів, крім матері, не було. Зрозуміло, що мати кожного дня їздила, намагалася знайти мене, тому що було невідома моя не сказали, доля. Вони uh -huh. сказали, що вони мене випустили в той же день у четвертій годині дня. І ага. Я кудись пішов, шукайте його, де він. Ну, тобто, це не наші проблеми. Але були люди, які їздили і в Чернігівку, і в Приморськ, і до Бердянська, і навіть збиралися їхати до Мелітополя, і просто інші люди, жителі громади, які намагалися вимагати, ну, щоб мене Зільний повернули. Це, і їх це дратувало. Крім того, навіть поки я був у карцері. Жодного зрадника з території громади, який би відкрито пішов на співпрацю, не було. Ага, я тільки хотіла сказати, оці всі в масках, і ті це все незнайомі. Тобто, ну, перше, так це все були не з не нашої громади і так далі. А якщо в Бердянську вони посадили гауляйтера свого наприкінці березня, то перший угу, угу. гауляйтер на території моєї громади з'явився 27 червня. Аж ага. через два тижні після мого від'їзду з території громади. Uh -huh. Тільки тоді, вже, як коли я після полону змушений був виїхати до міста Запоріжжя, тільки тоді вони вже знайшли так званих добровольців, які погодилися ви... на цю справу. Ну, ви знаєте того, хто став гауляйтером? Чи... Так. Ну, знаєте хто, але до того знали? Так. Uh -huh. так, але довго вони не протрималися, і в принципі, п'ять із семи гауляйтерів були чужаками. Ага. Тобто один Своїх був з Приморська, ]ити. кілька з Бердянська, інший з Андріївської громади. Тобто, вони були практично всі чужими. Коли відпускали, теж тиснули психологічно? Теж там розповідали, що а, Так, Тому що це була розмова з ФСБ. Знову це uh -huh. були ці четверо осіб в масках, яких uh -huh. я називав, я їх досі називаю люди зі скляними очима. Тобто люди добрі, ну є добрі, є злі, і люди проявляють різні емоції. Добрі, злі, презирство, злість. У цих людей в очах не було емоцій. Тобто, от я дивлюсь, я не бачу ніяких емоцій. Ні Спління хороших, очі, да? ага. ні поганих. Тобто, людина як дивиться, наче от, як робот. просто повз тебе. І ти розумієш дійсно, що вона може зробити все, що завгодно. Mm -hmm. І я чув і бачив результат їхньої роботи. Вони попередили, що. Мені заборонено виїжджати uh -huh. з території громади, мені заборонено звільнятися, uh -huh. і мені заборонено будь-що погано говорити про Росію. Інакше uh -huh. мене вб'ють uh -huh. пізніше я вже зрозумів, чому мені заборонили звільнятися. Вони так і не знайшли, хто б на них працював. Uh -huh. Але я їм uh -huh. сказав, що ну, я ж не, не погоджуюсь працювати, я не буду працювати на вас. Тобто, якщо я буду працювати, то буду працювати так, як працював раніше на Україну. Під українським прапором. Або не взагалі. І він тоді, вже uh -huh. брудно лаючись, сказав: ну ладно, але коли ми знайдемо свого, ти йдеш роботи учителем в школу. Я кажу: uh -huh. Ну добре, але якщо ти нарушиш яке з трьох правил, тебе об'ють і твій труп ніхто не знайде. Далі я вийшов, мені дали телефон, я зателефонував матері, попросив, щоб вона приїхала, мене забрала. Я приїхала вона і мої друзі. Uh -huh. Ну, я схудна вісім кілограмів за період полону. І мене взагалі перші два тижні я ходив як п'яний. Мене mm -hmm. хилетало, mm -hmm. я ж не бачив ні дерев, ні трави, ні свіжого повітря. Це взагалі тим паче весна. Це моя mm -hmm. улюблена пора року. А тут вона була просто викреслена. І коли я був в полоні. Під кінець я вже просто був втратив надію, угу. тому що кожного був разу вони момент, мене обвинувачують. Потім ну були і обвинувачення різноманітні, і тому, що я проводжу контрпропаганду серед російських військових і так далі. Тобто серед тих, які охороняють карцер, навіть такі були обвинувачення. Так? Угу. І коли е, мене випустили, я намагався знайти шлях виїзду, угу. тому що в мене власного авто немає. І тут пішов зворотній бік розголосу моєї історії, а ага. не хотіли братися, тому що всі знали, що я був у полоні, і практично всі розуміли, що а мене це не дуже великий ризик. Так. так, і перевізники говорили: ну я не візьмусь, тому що розстріляють мене, розстріляють людей. Ага. І це була дуже велика проблема. Потім на територію громади прибули бойовики ЛНР, ага. які Змінили... почали знову тероризувати громаду. Після ДНР, -а. Um, так, це ж були так, спочатку. Так. ДНР мені uh -huh. довелося їхати до Бердянська на зустріч з одним із них, який зайняв посаду голови ВГА Бердянського району. Uh -huh. протягом чотирьох годин мене знову відпрацьовували разом з колаборантами з інших територіальних громад. Uh, я тоді, ну, я думав, що uh -huh. вже uh -huh. все і остаточно, тому що мені говорили, що мене погано виховали в карцері, що, очевидно, зі мною неналежним, неналежним чином попрацювали, попрацювали uh -huh. так і так далі. Але все ж таки вони займалися підготовкою до Дня Росії. Напевно, це на той момент мені допомогло, бо їм було трошки не до мене. 12 і, червня, да? Так, uh -huh. вони мені дали два дні на те, щоб я їм там приніс списки пенсіонерів, керівників закладів і так далі. Я приїхав додому. Ми зібрали ті ночі речі. Uh, їхати мені було особливо нікуди. Ми виїхали в Мелітопольський район абсолютно до незнайомих людей. Uh, там переховувались чотири дні uh -huh. неподалік від Орчого блокпосту, тому що я вважав, що там мене ФСБшники не точно шукати, не будуть да. шукати. Uh -huh. Так uh, і було страшно, особливо коли вночі вони понапивалися та стріляли. Я думаю, блін, ще просто пристрелять да, просто так. Да, да. uh, і uh, далі мені допомогли одна працівниця обласної військової адміністрації, один з моїх колег. Знайти, врешті-решт перевізника, який дійсно взявся за цю непросту справу, і 13 червня я прибув до міста Запоріжжя разом з матір'ю, пане Станіслава, спасибі, що поділилися. Я розумію, наскільки це не прості спогади, але я вам дуже вдячна, що ви погодились ділитися із американським істориком, який прибував, і там його цікавлять всі всі дані. Він пише зараз про геноцид в Україні як історик, і він має зв'язки з кримінальним, Міжнародним кримінальним судом і збирає ці свідчення. І це дуже важливо це не забувати. І тут важливі всі деталі, тому що зло має бути покаране. І про це мають знати тут не можна замовчувати. Ще якщо можна кілька хвилин про те, що зараз, як ви зараз підтримуєте зв'язок із громадою, мається на увазі з тими, хто залишилися на окупованих, розуміють, що зараз погіршила ситуація і терор збільшується. І з тими, хто кому вдалося на щастя виїхати, і розпорошені вони по всій Україні, може, і за кордоном, чи є можливість з ними тримати зв'язок, тому що ну це єдність нам зараз дуже дуже потрібна. Так, у нас жителі громади зараз розпорошені, як я називаю, по трьох частинах світу. Одні це в окупації, їх, ну трохи більше, ніж 2700. Із них понад 60 осіб пройшли через російські катівні. Понад 60. Один є замордований на смерть. Троє осіб досі утримуються насильно у полоні. Їхня доля невідома. Ми навіть не знаємо, чи Де живі вони, вони, чи не живі. Так. Інших відпустили. Так, 60 -60. відпустили, uh -huh. так відпустили, але все одно вони там, вони не можуть Так, вони сьогодні. там. Uh -huh. Ну ні, частина є ті, які виїхали. Uh -huh. Більша частина, але є й частина, які залишилися там. Uh -huh. Друга частина це ті, які знаходяться за кордоном. Uh -huh. За кордоном багато наших переселенців. Найбільше це Польща, Німеччина, також і Нідерланди, Ірландія, Фінляндія, Сполучені Штати. Чехія, ми під... тобто ви про них знаєте, так, да, про всіх. Так, ага. і з багатьма з ними ми навіть спілкуємося, і підтримуємо контакт. Греція також є, Туреччина. По всьому є... Світу, реально, так, так, по всьому так. світу дійсно наші Насі... жителі і Європа, і Америка. Так. так, і іноді буває таке, що я там з ними списуюся, бо вони самі мені пишуть, і е... їм дуже часто просто хочеться дізнатися про те. Що тут відбувається, uh -huh. як тут відбуватися, под... як тут uh -huh. відбуваються справи? Поділитися своїм болем, тому що їм там теж непросто. І третя частина це жителі, які виїхали на підконтрольну територію України. Найбільше це в місті Запоріжжя. Uh -huh. Майже до 400 жителів знаходиться нашої громади. Далі це йдуть місто Дніпро, uh -huh. Київ, Київська область, Закарпатська, Івано-Франківська, Львів. Ми теж тримаємо з ними зв'язок. Зрозуміло, що перший рік була гуманітарна допомога. Ми всіляко їм допомагали, відправляли по Україні. Тут uh -huh, приймали uh -huh. зараз. Гуманітарна допомога об'єм значно зменшився, але ми все одно там допомагаємо памперсами, дитячим харчуванням, іноді знаходяться такі можливості, і люди дуже часто звертаються. З приводу юридичних питань, uh -huh. як ті, які знаходяться за кордоном з приводу майна, ті, які знаходяться в межах України з приводу майна, померлих родичів, спадкування, приписки, виписки, реєстрів, отримання паспорту, так і люди, які знаходяться на тимчасово окупованій території. З тимчасово окупованою територією я спілкуюся кожного дня, з різними населеними пунктами. Не буду приховувати, цей зв'язок поступово зменшується. Тобто кількість людей, з якими я тримав зв'язок рік тому, і зараз менше. Певна, ну, не значно, певним менше. чином відрізняється. І це як через російські фільтраційні заходи, так і через. Ну в тому людей угу. теж, теж на превеликий жаль, таке є розчарування певне, да, але тим не менше, окупації, так, так угу. але тим не менше, рівень колаборації в моїй громаді все одно не є таким високим, яким би міг бути. Угу. Окупантам багато чого не вдається, незважаючи на терор, незважаючи на всі заходи, які вони проводять, примусову... Видачі, Паспортизацію паспорти, тощо. Ми нещодавно зводили дані по громаді, тобто кількість населення прораховували по селам. Так от за півтора року на території громади померло майже 120 жителів, народилось 17. Оце показник в першу чергу руського міра. Так, так, і рівень смертності зашкалює. Зокрема, вчора, якщо не помиляюсь, в моєму селі помер чоловік 48 років. І о, також є жителі, які помирають 39 років, 56 років. Я вже мовчу Доволений про пенсіонерів, про старших людей, тому так. що рівень медицини там просто жахливий. Перше про що спілкуюся з жителями, на що вони скаржаться, це медицина. Люди не можуть знайти ліки. Ми їх звідси не можемо передати. Дуже великий біль. Окупанти продовжують свої фільтраційні заходи. Радіо на дотик на дотик.